Міжнародні можливості для національної безпеки. Ну, якраз ви попали в яблучко. Ось цей сьогодні я показував проєкт, який виграв саме кафедра національної безпеки, політології національної безпеки, яка називається ВАРН, тобто академічне вивчення гібридних загроз. Тобто якраз вона і передбачає можливості не тільки співпраці з університетами за кордоном, там, якщо й точно назви всіх, можливо, не перерахую, але точно знаю, з яких країн. Тобто це є університет Тарту в Естонії, потім є університет технічний і комунікації, якщо не помиляюсь, у Франції, потім у Португалії Коїмбри університет і ще один. Забув, де, але це можна побачити на сайті, це є публічна інформація. Якраз і цей проєкт на 3 роки. В межах цього проєкту з'являються можливості для студентів і викладачів у обміні досвідом. Тобто поїхати один із цих вузів для обміну досвідом. Більше того, це одне із найбільших, можливо, таких, як так сказати правильно, таких нерозумінь, можливо, систем взагалі міжнародної співпраці, щоб ви собі розуміли, що всі абсолютно міжнародні обмінні програми існують лише виключно або в межах двосторонніх відносин, але це зазвичай завжди будуть платні, тому що на основі чого хтось буде вас утримувати і так далі. А друге, це всі абсолютно міжнародні програми, це які фінансуються із або грантів, або, наприклад, з Європейської комісії. Це такі, як Erasmus+. І саме ці програми, другі, вони якраз розраховані на абсолютно всі спеціальності, які є. Ну, наприклад, якщо наш факультет приєднується до цього університету, і цього університету ми з ними маємо угоду, так як я вже показував, то він нас завжди подає до цієї своєї програми Erasmus+. І тоді нам потрапляють певні місця, за які вже ми на конкурсній основі змагаємося. Бо це ж не можуть поїхати всі. А конкурсна основа – це що? Це середній бал, ваш рівень мови, ну і ваша активність. Тобто це не тільки треба ходити на навчання, а треба займати активну громадську позицію. Наприклад, бути членом студентського самоврядування, чи бути волонтером і так далі. Все це в сукупності дає ваш бал, ми надсилаємо в той університет і вони обирають. Тобто це існує абсолютно на всіх спеціальностях у нашому університеті. Тому ось така. А подвійні програми у нас якраз зараз активно ми працюємо і чекаємо зараз тільки результатів. Це буде із Латвійським університетом, який якраз покликаний в межах національної безпеки. Там довга така назва, і вони самі до нас звернулися, що вони хочуть з нами про обмін цієї програми. І зараз викладач один з нашої кафедри, Наталя Малиновська, якраз вона цим і займається. Тому, якщо до нас вступите, це вже, мабуть, ви якраз потрапите на цю ситуацію. На цю обмінну програму зможете поїхати.